Тому що все-таки ми на цьому тижні знову пересягнули рубіж по кількості виявлених за 210. Але якщо ми сьогодні це оберемо тільки обстеження на результати ПЛР, якщо ми додамо щоденно те, що ми 1000 пацієнтів обстежуємо на антиген, де щоденно виявляємо ще 30, 50, 60 випадків, то це цифра відповідно збільшується. Тобто і кількість обстежень сьогодні в нас, якщо ми мали там 300-400, то ми сьогодні доходимо на ПЛР-дослідження вже за 800. І незважаючи навіть на вихідні, знову кількість досліджень в нас збільшилася і кількість виявляних пацієнтів теж, як ви бачите, сьогодні збільшується. Що стосується ситуації, яка є сьогодні, ну, наприклад, за минулу добу ми виявили 97 пацієнтів на ПЛР, і якщо додати ще, тут додаємо ще 30 пацієнтів, які ми виявили на антиген, тобто ви бачите, що знову ми ті цифри, які мали попередньому тижні, ми сьогодні їх збільшимо.